Вітаю вас в ефірі програма «Тема». У студії працює Віталій Постемський. 28 жовтня виповнюється 74 роки із часу вигнання нацистських окупантів з України. Сьогодні з нагоди пам'ятної дати відбулося покладання квітів до могил загиблих воїнів на військовому кладовищі. Хмельничани віддали шану батькам і дідам, які ціною неймовірних зусиль захищали українську землю від загарбників. А говоритимемо сьогодні про науково-історичну цінність військових реконструкцій Другої світової війни. В студію до нас завітали письменник, учасник військово-історичних реконструкцій Михайло Цимбалюк та доктор історичних наук, професор Хмельницького національного університету Микола Олійник. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Михайло, в яких реконструкціях ви брали участь і де вони проходили? Мій образ як військово-історичного реконструктора – це боєць Другої світової війни. Ну, саме в цьому образі я брав участь і в найбільшій кількості заходів військово-історичної реконструкції. Це як у Києві. Були реконструкції в Одесі на території Львівської і Тернопільської областей. Ну, а також як боєць УНР. Брав участь у реконструкції бою під Крутами, доводилося бути і бійцем УПА. Яка реконструкція найбільше вам запам'яталась і чим? Ну, з одного боку, це відтворення військового побуту, з іншого боку, це і доводиться демонструвати свої артистичні здібності, які вони є. І саме з цього погляду мені припала до душі участь у військово-історичній реконструкції в Зашкові на Львів під Львовом. Тоді мені довелося по сценарію перебігати з лав Червоної армії в Криївку УПА. Це була не тактика, це було театралізоване дійство, багато глядачів, і ну, я тоді зірвав оплески. Це один. Кожна реконструкція цікава по-своєму. Там, де доводиться, випадає проявляти свою якісь майстерність. Зокрема, ті, де в рукопаші доводиться брати участь. А це майже половина реконструкцій, які відбувалися, наприклад, у Києві. Взагалі важка підготовка до таких подій? В плані тому, ну, навіть період Другої світової війни, це різниця у формі одежі, тому що до 1943 року були одні гімнастерки, після того інші. Ну, якщо доводиться переодягатися у бійця козака періоду національно-визвольних змагань, це зовсім інше, там і шинелі інші, і доводиться, тоді кирзових чобіт, наприклад, не було. Ну, такі от деталі, які, на які треба звертати увагу, хоча з глядацьких там трибун, схилів на це можуть і не звернути уваги. Дуже скрупульозна підготовка до цього всього. Я б сказав, що так. 2 роки поспіль, в кінці серпня, у Кам'янці-Подільському відбувалися військові реконструкції «Остання столиця». Це про події Першої світової війни. Минулого року військова реконструкція «Бій під Крутами» відбулася у Меджибужі. Туди з'їхалися реконструктори з різних міст України. Наскільки якісно такі проекти можуть висвітлювати історичні факти? На що передусім слід звертати увагу організаторам таких проєктів? Це питання до вас, пане Миколо. Ну, на мою думку, будь-яка реконструкція покликана насамперед привернути увагу громадськості до певної події. А відтак, організатори і учасники реконструкції, на мою думку, мають максимально наближено до власне реальних подій зобразити це дійство. І природно там дуже багато, на мою думку, важить от саме деталі і загальний настрій.
тому що недбалість в деталях може змарнувати абсолютно все. Тому що якщо події 18-го року, а хтось дозволить собі одягнути однострої радянського періоду, це, м'яко кажучи, викликає сумніви, а відтак прекрасний задум може повністю перетворитися в свою протилежність. От прикладом таких реконструкцій, як на мене, є те, що організовують в Західній Європі під егідою BBC, а потім випускаються відповідні фільми, це реконструкція буквально з нуля отих чи інших подій. В це вкладаються колосальні гроші, але досягається абсолютна натуралістичність. І це дозволяє привернути величезну увагу глядачів. І саме цікаве, що потім такі фільми з цими реконструкціями користуються величезним попитом по всьому світу. BBC на цьому дуже гарно заробляє. До речі, на такі реконструкції запрошують і наших моїх товаришів. Ну, хто багачий, той туди і їздить. З іншого боку, приїжджали і до нас, до Києва, реконструктори з Західної Європи. Ну, скажімо, от краватка на мені подарована болгарином, який приїжджав до Києва в 13-му році. До речі, на рахунок грошей. Чи великі кошти потрібні для створення ось таких проєктів? Ну, чим далі від війни, від тих подій, то залишається менше речей, які збереглися, доводиться їх шити, і це дорожче. Ну, скажімо, щоб зібратися на бійця Другої світової війни, мені це не зараз, звичайно, я збирав одяг і амуніцію десь протягом 3 років. І скільки обійшлося, в гривнях важко сказати, тому що курс змінювався і ціна речей змінювалася, ну, доларів 300. На рахунок техніки, яка задіяна? Наш клуб військово-історичної реконструкції «Проскурівський гарнізон» не має техніки. Ні техніки, ні озброєння. Наша участь, до речі, в заходах забезпечується зброєю, яку надають кіностудії. То імені Довженка київська, то якщо в Одесі, то Одеська кіностудія. Є от клуб, зараз відбувається перереєстрація, знову ж Хмельницький клуб «Захід», там є, скажімо, мотоцикли. Це вже дорожче, але це вже спільна власність кількох членів клубу. Якщо говорити про Київ чи Львів, там є автомобілі того періоду. У Києві навіть передані на баланс клубу танки Т-34. То тут я навіть... Ну, в основному, не я так розумію, ентузіасти, так? Ентузіасти. Це якщо говорити про одяг, про амуніцію, про... Ну, часом і одяг орендують на кіностудіях. А з бюджету можуть фінансуватися тільки заходи. Попри те, що організовуються театралізовані реконструкції і тактики, фронтлайни, то Львовський клуб, який очолює Любомир Горбач, займається пошуковими роботами, підіймають невідомі захоронення, ідентифікують бійців різних армій періоду Другої світової війни. Ви кажете, з бюджету, тобто держава приймає? Не держава, це регіональні програми. А, регіональні. Пане Михайле, а чому ви захопилися військовою реконструкцією і скільки років ви цим займаєтеся? З 2006 року. Чому? Друзі захопились, мені сподобалось. Потім тоді був десь черговий ювілей після закінчення війни, нове піднесення. Я завжди намагаюся реконструювати свого діда. Я онук фронтовика, який був в армії з 39-го року і повернувся старшиною в рідне село в 46-му. Він був, звичайно, молодший за
мене теперішнього, але я от стараюся бути ним. Уявляю, яким він був, згадую його спогади, скупі, до речі, спогади. На думку професійного історика, наскільки важливою є популяризація історичних даних ось такими методами, самопроведенням таких військових реконструкцій? Я думаю, що будь-які способи перевернути увагу молодшого покоління до історії заслуговують на підтримку. А реконструкція унаочнює подію. І ти уявляєш себе її учасником. Потім виникає бажання самому взяти участь. На різних рівнях це береться. Хто з хлопчаків не був учасником лицарських турнірів, виламавши стовбур від соняшника, потім синцями ходили, мами нас сварили, або луків не робили. Це примітивна реконструкція, але це реконструкція. Пізніше це може перетворитись навіть спеціальний є напрям в історичній науці – реконструкція. Особливо вона масштабно розвивається в країнах Європи, в Сполучених Штатах. На це виділяються колосальні гроші. І завдяки таким реконструкціям, і в нас, зокрема, таке є, можна відновити з решток, які добувають археологи, історичні пам'ятки, от, зокрема, ту ж саму кераміку. Це теж своєрідна реконструкція. Це не битви, але це матеріальна реконструкція. Дуже велике значення мають, наприклад, реконструкції походів на чайках. Коли весь світ, а вони кілька таких експедицій було навколо Європи, вражались морехідністю чайок, героїзмом козаків, бо це ж супроводжується і розповідями, і показом відповідних відеофільмів. Так що для популяризації країни, її історії, це має дуже велике значення. Ви маєте безпосередній зв'язок із Хмельницьким національним університетом. Чи проводяться в цьому навчальному закладі подібні ось такі от реконструкції? Ні, такі реконструкції не проводяться, оскільки На це дуже мало є можливостей, але ми намагаємося в міру можливості показати окремі фрагменти, коли інші роблять. От долучаємо студентів до таких акцій, де проводяться в Києві, у Львові, в Кам'янці, особливо в Меджибожі. Вони з великим задоволенням беруть в тому участь. І студенти дуже до цього, напевно, що позитивно відносяться. Ну, хто з молодих не захоплюється героїкою козацтва, я вважаю, що якраз реконструкції козацтва більш зараз особливо актуальні, зважаючи на те, що появилося дуже багато різного спрямування козаків, які в основному носять військову форму з бляхами на плечах генерала армії, генералісимуса і так далі. Козацтво зовсім не таким було, а мало би бути от тим автентичним. А яке значення має військово-історична реконструкція мого періоду, в якому я задіяний, дуже велике. На превеликий жаль, особливо десь з 2009-2010 років, наші реконструкції почали рік від року політизуватися і стали, як потім ми виявили, елементом гібридної війни Московії. Бо в тих самих реконструкціях деяких, наприклад, що брав участь я, брав участь і відомий Гіркін, зловідомий,
Тому вони як стали елементом гібридної війни, так і вони повинні стати елементом патріотичного виховання. І повертаючись до сьогоднішнього дня, річниці визволення, звільнення від окупантів України, ми повинні говорити і про те, що це було і насуванням радянської окупації на ті землі, особливо зважаючи на те, як, скільки людей потім було репресовано. А те, що реконструкція може і таки виконує свою патріотичну функцію, я скажу те, що 7 членів нашого клубу, Подільський гарнізон, Проскурівський гарнізон, були учасниками подій на Сході, як добровольці, так і учасники регулярних частин. І один з них, Анатолій Суліма, на жаль, загинув під Дебальцево. Він є почесним громадянином міста Хмельницького і народним героєм України. Тобто, я так розумію, проводячи такі реконструкції, потрібно ще й контролювати, аби не переборщити? Не політизувати їх, а саме повертати їх в історичний контент, в історичний, аби вони були швидше історичною реконструкцією і насамперед історичною реконструкцією. Ви являєтесь реконструктором і, звичайно ж, займаєтесь, багато часу проводите в архівах. Ось ви вивчаєте різного роду документацію. Скільки, я так вважаю, це багато часу йде на це? Є різного. Ми ж всі реконструктори маємо свої інші захоплення, свою роботу, і не завжди є час, і не кожний має навички. Я працюю в архівах, але я досліджую трошки інші періоди, над якими я працюю як письменник або як журналіст. Не всі працюють, але хто працює, той просто працюють саме над тим, аби антуражно, достовірно відобразити, що по поведінці, що по формі, що по озброєнню. Пане Миколо, за роки незалежності, наскільки більше даних про Другу світову війну з'явилося і де їх черпають здебільшого науковці? Звичайно, масив інформації в рази збільшився, оскільки стали доступними ті матеріали, які табуювалися. Тобто заборонялися до вивчення, зокрема, цифри втрат при захисті Києва, а потім особливо і при його звільненні. Півмільйона в 41-му році, більше півмільйона в 43-му році. Стало відомо, знову ж таки, вже з офіційних джерел і в публікаціях, які колосальні жертви були при штурмі Тернополя того ж самого, коли майже всіх хлопчиків з Поділля поклали. Також стало, знову ж таки, відомо про звірства спеціальних частин Червоної армії, про зондеркоманди НКВС, які передягалися бійцями УПА і потім нищили села, але обов'язково хтось повинен був залишитися живим, щоб розказати, що щось там наші хлопці, мабуть, в лісі подуріли. І про це був масив публікацій в першій половині 90-х років, поки Табачник своєю командою трошки не приглушили цей напрямок. Крім того, нам стали доступні матеріали із зарубіжних архівів, публікації, які на Заході з'являються. В той же час абсолютно стали закритими матеріали, які зберігаються в Російській Федерації, оскільки наші сусіди на цьому роблять величезну політику, що ви ж знаєте, як вони це подають. І дуже важко дослідити багато речей, які вони просто не хочуть показувати. Тому що якщо показати об'єктивно, то тоді розсипається той міф, який формувався Радянським Союзом, а потім і Російською Федерацією, про геній Сталіна, Жукова і багатьох інших. І тим більше, коли ми досліджуємо реальні матеріали,
ще встигли записати свідчення ветеранів, які, на жаль, вже сьогодні майже не залишилося, про те, що той самий Жуков мав прізвисько фронтовиків «Катафалк», інші такі страшні речі, які були, то, безперечно, більш-менш реальну картину ми сьогодні вже бачимо. Те ж саме про те, про що говорилося, майже не говорилося в радянські часи, це те, що для нас Друга світова війна фактично почалась навіть не 1 вересня, а ще в березні 39-го року, коли союзник Гітлера, Хортийська Угорщина, знищила Карпатську Україну. А також дуже довгий період, ну фактично до 91-го року, практично у нас не говорилося про те, що західноукраїнські землі в тій-іншій мірі піддалися нападу нацистської Німеччини з 1 вересня 39-го року. І про те, що Радянський Союз – це був вірний союзник нацистської Німеччини. Як казав Сталін, дружба, скріплена кров'ю. Це про спільний розподіл Польщі, як поляки кажуть, четвертий поділ Польщі. Це заборонялося. І, безперечно, історики про це знали, але сказати вголос не могли, тому що в кращому випадку можна було втратити роботу, а в гіршому ще в раніші часи і поїхати в сонячний Магадан. Тому, безперечно, сьогодні часи для об'єктивності стали нарешті таким, як вони повинні бути. Я вам дякую за ваші відповіді, за те, що завітали до нас у студію. Шановні телеглядачі, будемо завершувати програму «Тема». Залишайтеся разом з нами, будьте здорові і хай вам щастить.